Радехівська дитячо-юнацька команда з карате за час своєї діяльності уже спромоглась позитивно себе зарекомендувати не лише у себе вдома, а й в масштабі спортивної області. Секція карате складається з молодшої та старшої вікових груп, які тренуються у селі Павлові і місті Радехові. Готує юних каратистів до змагань вчитель фізкультури з першої радехівської школи, тренер, володар чорного пояса і першого дану карате Мирослав Незнановський. В спортивному доробку перемог у команди та її членів грамоти, дипломи, медалі та кубки районного і обласного рівня. У Львові 23 травня відбувся Кубок Львівської області з карате, де серед молодшої та старшої вікових груп школярів, серед хлопців та дівчат. В турнірі взяло участь понад 200 учасників з Кам'янки-Бузької, Великих Мостів, Жовтанців, Стрия, Львова та міста Борисполя Київської області. Участь в турнірі взяли і каратисти Радехівщини. Пропонуємо фрагменти поєдинків каратистів із села Павлова, братів Захара і Маркіяна Владик. На другому татамі комітет. В турнірі взяли участь 9 наших спортсменів. 7 з них завоювали медалі різного ґатунку з куміте, при тому усі переможці з Павлова. Владика Захар – 2 місце, Владика Маркіян – 3, Якимчук Володимир – 2, Якимчук Олексій – 2, Кременіщук Олег – 2, Голубець Арсен – 1 і Копибіда Владислав – 1 місце. Менше пощастило Андрієві Воробцю з Павлова та Вікторії Зарембі зі Стоянова, однак і вони сповнені бойового духу до здобуття майбутніх перемог.